Дівчина, яка напередодні потрапила під колеса легковика на зупинці Театральна площа, померла. 22-річна черкащанка так і не вийшла із глибокої коми. Наприкінці минулого тижня водій Крайслера виїхав на автобусну зупинку у середмісті. Під колесами іномарки опинилася молода дівчина. Водій після кривавих маневрів утік із місця пригоди. Його піймали за два квартали звідти. Дівчину із тяжкою травмою голови госпіталізували до лікарні. Від того часу потерпіла до тями так і не приходила. Увесь час була на штучній вентиляції легень. Водій іномарки нині під слідством. Відкрите кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України. За різними статтями цієї статті – від обмеження до позбавлення волі до 8 років.